Ліанна Старк – покійна сестра лорда Вінтерфелла і охоронця півночі Едарда Старка. Її викрадення принцом Рейгаром Таргарієном стало поштовхом до початку повстання Роберта Баратеона і падіння династії Таргарієнів. Леді Ліанна вважалася красунею. Так, Ківен Ланністер згадував, що вона мала дику красу, а Едард Старк вважав красу своєї сестри винятковою. Роберт Баратеон був у захваті від Ліанни і згадував про неї з любов'ю навіть через багато років після її смерті. Проте майстер Яндель у своїй історичній праці пише, що гості турніру в Харренхоллі вважали Ліанну дикункою з хлопчачим характером, що не має витонченості принцеси Елії Мартел. Незважаючи на загальні слова про красу, на сторінках книг немає докладного опису зовнішності Ліанни. Теон Грейджой у своєму віщому сні бачив Ліанну як струнку сумну дівчину. Очевидно, Ліанна мала зовнішність типову для Старків. Едарду Старку його дочка Арія з її тьмяним темно-каштановим волоссям, довгим сумним обличчям і сірими очима нагадувала Ліанну. Саму Арію, яка не вважала себе красивою, подібне порівняння здивувало. Про характер Ліанни також відомо не так багато. За словами Едарда Старка, Ліанна, як і їхній старший брат Брандон, а також Арія, мала вовчу кров, була дикою, свавільною, сміливою і з гарячим темпераментом. Вона, можливо, носила б меч, якби її лорд-батько Рікард дозволив їй це. Зрештою, Ліанна була чудовою наїзницею. Вона любила квіти та запах блакитних зимових троянд. Дівчина була третьою дитиною і єдиною дочкою лорда Рікарда Старка та його дружини леді Ліарри. Роберт Баратеон, вже будучи лордом Штормового краю, просив руки Ліанни у лорда Рікарда і отримав його згоду. Ліанна, знаючи про велелюбність Роберта, була впевнена, що він буде її зраджувати з іншими жінками. Дівчина була присутня на турнірі 281 року разом зі своїми братами. Побачивши, як троє зброєносців ображають Хоуленда Ріда, вона прогнала їх і привітно прийняла Хоуленда у своєму наметі. Під час бенкету на честь відкриття турніру Рейгар Таргарієн, відомий своїми музичними талантами, виконав сумну пісню, яка зачарувала Ліанну до сліз. На другий день на турнірі з'явився лицар дерева, що сміється, і захистив честь Хоуленда Ріда. Після цього таємничий лицар зник. Король Ейріс II послав на пошуки лицаря принца Рейгара, проте той не зміг його знайти. За однією з фанатських теорій, цим лицарем була Ліанна Старк. Ця теорія також пояснює, за яких обставин Ліанна могла вперше віч на віч зустріти Рейгара. В кінцевому результаті переможцем турніру став принц Рейгар Таргарієн. Він проголосив Ліанну королевою любові та краси, поклавши їй на коліна вінок із блакитних троянд. Оскільки принц був одружений, а Ліанна заручена, цей вчинок був сприйнятий як порушення куртуазного етикету і спричинив скандал. Старки вважали, що честь їхньої сестри, а значить і честь їхнього дому, була зганьблена. Ну а про запального Роберта можна навіть не говорити. Наприкінці 281 або на початку 282 року принц Рейгар з шістьма соратниками, серед яких були лицарі Королівської гвардії, Артур Дейн і Освел Оент, викрали Ліанну в 10 лігах від Харренхолла. Невідомо справжні почуття, які відчували Рейгар і Ліанна одне до одного, і чи насправді Ліанна була викрадена проти власної волі. За словами Барістана Селмі, Рейгар був меланхоліком, який не виявляв ознак божевілля. Проте той же Барістан додає, що принца ніхто по-справжньому не знав. Селмі, мабуть, вважає, що Рейгар щиро любив Ліанну. У будинку безсмертних Дейенеріс бачила останні хвилини життя брата. Перед смертю він прошепотів ім'я Ліанни. Проте наречений Ліанни Роберт Баратеон був упевнений, що Рейгар викрав і сотні разів зґвалтував Ліанну. Ту ж версію, мабуть, загально прийняту, викладає Бран Старк своїй служниці Оші. Однак лорд Едард про Рейгара згадує нейтрально, без явної ненависті, яка була б доречною для людини, чию сестру викрали і збезчестили. У розмові з Арією Едард згадав, що вовча кров привела Ліанну до ранньої могили. Ці слова можна трактувати як свідчення того, що Ліанна сама втекла з Рейгаром. Майже через рік після початку війни, тобто повстання Роберта Баратеона, опісля розорення Королівської гавані, Едард вирушив до Вежі Радості.
Там він і його загін зустріли трьох королівських гвардійців – Герольда Хайтавера, Освела Уента та Артура Дейна, які охороняли Ліанну. Едард запропонував гвардійцям здатися, але ті відмовилися і почався бій, у ході якого загинули всі, окрім самого Едарда та Холленда Ріда. Відомо, що Рейгара ніде не могли знайти протягом майже всього періоду повстання Роберта Баратеона. І лише незадовго до битви на Тризубці Рейгар повернувся з півдня. Тому існує припущення, що він і Ліанна знаходилися у Вежі Радості протягом усього цього часу. Після бою Нед поспішив до сестри, але знайшов її при смерті на кривавому ложі. У вісні він бачив ще кілька деталей. Перед початком битви він чув, як Ліанна кричала «Едард! Лорд Едард!», а також бачив, як із вікна вежі на криваве небо полетіли хмари пелюсток троянд, синіх як очі смерті. Нед також згадує стан Ліанни. Лихоманка вкрала сили, і її голос був тихий. Перед смертю Ліанна просила Неда дати їй якусь обіцянку. Тільки-но Едард дав їй своє слово, страх залишив її очі. Вона посміхнулася, стиснула руку брата і перестала боротися за життя. Через деякий час Хоуленд Рід розщепив руки Неда і вже мертвої Ліанни. Едард наказав зруйнувати Вежу Радості, а з її каміння спорудити надгробки для 5 загиблих північан і 3 загиблих гвардійців Рейгара. Ліанна похована в крипті Вінтерфелла поряд з батьком та братом. Бран зазначав, що в крипті лежать лише королі та лорди, і Ліанна там єдина похована жінка. А леді Барбрі Дастін у розмові з Теоном каже, що в крипті не просто статуя Ліанни, а що Едард привіз її тіло з Дорна, оскільки вона хотіла повернутися додому. Зрештою, як би там не було, Нед завжди приносив сестрі на могилу її улюблені блакитні троянди і відмовлявся говорити з будь-ким про ті страшні події війни та її смерть. Роберт Баратеон до останнього подиху згадував свою кохану, мріяв воз'єднатися з нею і ніколи нікого не підпускав до себе так близько, щоб можна було по-справжньому закохатися. Чимало інших людей із різних домів Вестероса певною мірою пригадували Рейгара, Ліанну, зловісний турнір у Харренхоллі та повстання Роберта, але майже в кожного з них була власна думка з приводу того, хто в усьому винен, або кому належить слава, а кого слід відправити в могилу. У серіалі «Гра престолів» з ведіння Брана Старка стало відомо, що Джон Сноу є сином Ліанни та принца Рейгара. Окрім цього, глядачі отримали підтвердження теорії про взаємні почуття між так званим викрадачем та жертвою. Звісно, в форматі першоджерела певні події та моменти можуть і будуть відрізнятися від серіальної версії, але загальний посил про особистість Ліанни Старк найімовірніше залишиться таким самим. Ба більше того, знаючи вміння Джорджа Мартіна чудово і прекрасно описувати не лише інтриги та битви, а й любовні сцени, можемо не припускати, а стверджувати, що у «Вітрах зими» та «Мрії про весну» він запланував детально розкрити відносини Ліанни, Рейгара та Роберта, а також пролити світло на саму особистість такої таємничої дівчини-північанки. Найбільш разючим і реалістичним прообразом леді Ліанни, як ви вже напевно здогадалися, є широко відома і найпопулярніша героїня давньогрецького епосу Єлена Троянська. Хоч сьогоднішнє відео відрізняється від попередніх кількістю поданої інформації про головну героїню, та все ж декілька речень про її можливі прообрази слід сказати. Отож, молодша сестра Едарда Старка, прекрасна Ліанна, подібно до Єлени Троянської, стала яблуком розбрату між закоханими в неї чоловіками. Викрадення юнки Рейгаром Таргарієном спричинило повстання Роберта Баратеона, яке призвело до численних жертв у всьому королівстві, повалення правлячої династії, смерті короля і майже всієї лінії роду Таргарієнів, а на кінець і самої Ліанни. В прадавній історії, яка може бути просто вигадкою або ж реальною подією у прикрашеній інтерпретації, все йшло практично за таким самим сюжетом. Прекрасна Єлена, викрадена Парісом, сином троянського царя Пріама, стає причиною Троянської війни, яку розв'язав її справжній чоловік Менелай.
Історію та масштаб розповіді про ті події вивчають учні майже кожної школи в більшості країн світу. Тому я нікого не здивую переказом відносин між Єленою, Парісом та Менелаєм, або й загалом процесом Троянської війни, могутністю Спарти і її воїнів. Натомість, для тих, хто воліє більше поринути в ті стародавні часи, рекомендую переглянути фільм «Троя» 2004 року випуску. До слова, там ви побачите дуже хороший і цікавий акторський склад. А що найцікавіше, так це виконавця ролі Едарда Старка в особі царя Ітаки Одіссея, а також прихильника дому Ланністерів майстра Пайсела у ролі Тріопа, царя Фесалії та Аргоса. Окрім цього, існують інші фільми на цю тематику, які можна подивитися. Але найбільш наближеним за часовими рамками відеозйомки до фільму «Троя» є міні-серіал 2003 року під назвою «Єлена Троянська», який також розповідає про історичне минуле згаданих мною стародавніх героїв. І на завершення зобов'язаний зазначити, що ще до закінчення серіалу «Гра престолів» багато фанатів так само порівнювали Ліанну з патриціанкою Лукрецією, яка була зґвалтована Секстом Тарквінієм і, не витримавши ганьби, наклала на себе руки. Ці події спричинили повстання в Римі, повалення монархії і встановлення республіки. Проте, як нам вже відомо, така версія підходила б під історію Ліанни, якби Рейгар Таргарієн справді просто скористався нареченою Роберта Баратеона, побачивши прекрасну леді Старк і захотівши нею заволодіти. Однак останні сезони серіалу розставляють всі крапки над «і», показуючи, що Рейгар і Ліанна любили одне одного. Сердечно дякую за перегляди, пишіть коментарі, поставте вподобайку і підпишіться на канал, ті, хто цього ще не зробив. Незабаром зустрінемось знову.